Вітаю вас, шановні слухачі, на першій лекції з курсу «Історія України. Зародження української нації». І сьогодні ми поговоримо про перших людей та перші етнічні утворення на території сучасної України у прадавній період. Історія людства починається з появою першої людини. Археологічні знахідки вказують на те, що зародилося людство близько 2 мільйонів років тому на півдні африканського континенту. Звідки і поширилося спочатку у Євразію, а надалі і на інші континенти. Процес цей був тривалий і небезпечний, і саме тому перші люди на території сучасної України з'явилися лише, в лапках, звісно, лише 1 мільйон років тому. І саме 1 мільйон років тому і починається історія України. До вашої уваги зображення так званих перших розумних мавп. Їх наукова назва Homo habilis, що означає «людина вміла». Саме праця зробила з мавпи людину. І ті, хто робив перші кроки у тому напрямку, виглядали приблизно так. Звісно, ми можемо побачити деякі риси людського обличчя, проте ці істоти досить далекі від того, що я бачу зранку у дзеркалі. Давайте трохи поговоримо про періодизацію прадавньої історії. Вона поділяється на епохи, так звані віки. Проте це зовсім не віки, а цілі тисячі років. Кожен характеризується певною особливістю соціально-господарського життя та матеріалом, який домінував у використанні. Ось, наприклад, кам'яний вік розпочався з появою першої людини і тривав до 4-го тисячоліття до нашої ери. Він, в свою чергу, поділяється на неоліт, мезоліт та палеоліт. Але про це трохи згодом. Основний матеріал – правильно, камінь. У цей період людство лише готувалося до значних звершень у майбутньому. Наступний період – енеоліт або мідний вік з 4 по 3 тисячоліття до нашої ери. Мідь – найперший метал, відомий людству. Вироби з цього металу були кращими за кам'яні аналоги. Саме тому відкриття міді дало значний імпульс розвиткові цивілізації. Далі – бронзовий вік з 2 по 1 тисячоліття до нашої ери. Бронза – це сплав міді, наприклад, золовом. Технологія сплавів додала варіативності у виробництво засобів праці або зброї. Мідь твердіша за бронзу. Саме тому бронзу значно легше обробляти. І залізний вік – 1 тисячоліття до нашої ери. Залізо – це місток від прадавньої історії у середньовіччя. Цей матеріал був основним до недавнього часу. А чи часто у побуті ви зустрічаєте бронзові чи мідні вироби? Що ж, можливо, наше тисячоліття назвуть пластиковим або карбоновим, проте залізні вироби будуть довгий час актуальними. А зараз поговоримо про кожний період трохи докладніше –